Рух тролейбусів до мікрорайону ЗАЗ у Чернігові відновлять з понеділка 7 серпня. Зміни до маршрутів затвердив виконавчий комітет міської ради. Ремонт тролейбусної інфраструктури на ЗАЗі розпочали ще наприкінці березня. Масштаби руйнувань тут були значні. Під час російського вторгнення обстрілами були пошкоджені дроти, опори, будівля кінцевої зупинки. Ми відновили вже контактну мережу в напрямку мікрорайону ЗАЗ. Відкривається четвертий маршрут, які буде з'єднувати автозавод КСК, а також продовжуються маршрути 3, 9, 10 до мікрорайону ЗАЗ від обласної лікарні. Виконавчий комітет також затвердив порядок видачі транспортних карток для пільговиків. Пенсіонери за віком, учасники бойових дій, особи з інвалідністю та люди з інших категорій населення, які згідно з законом мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, зможуть отримати такі картки з жовтня цього року. Користуватися ними можна буде як в тролейбусах, так і в автобусах. На сьогоднішній день нараховується 76 тисяч осіб, які мають право на пільговий проїзд. Десь близько 45 тисяч буде отримано, тому що є люди, які мають дві пільги. За словами Олександра Рижого, транспортні картки для пасажирів-пільговиків діятимуть дещо інакше, ніж звичайні. Вони не міститимуть в собі коштів і будуть необмежені у використанні. Зчитуватимуть їх стаціонарні та переносні валідатори. В майбутньому заяви на отримання карток прийматиме департамент соцполітики міської ради. Відповідно до порядку видачі буде займатися соцзахист. Транспортна компанія, вона закупить ці картки і передасть на баланс соцзахисту. Люди будуть звертатися, писати заяву на видачу і будуть отримувати. В управлінні транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку прогнозують, що до березня 2024 року всі пільговики Чернігова будуть забезпечені транспортними картками для безкоштовного проїзду. Таке нововведення дасть змогу попередити конфліктні ситуації у громадському транспорті, а також порахувати точну кількість пільгових пасажирів у Чернігові.